криворізькі спортсмени повернулися з Кубка області з рукопашного бою. Змагалися у дисциплінах легкий і дозований контакт. З нашого міста приймала участь близько 70 спортсменів, які посіли в загальному заліку. Перше загальне командне місце – Криворізька міська федерація. Друге місце – це місто Дніпро. І третє – це ПГТ Магдалинівка. Від рукопашника було представлено близько 30 спортсменів – від 10 до 15 років. Давид Бершацький займається рукопашним боєм з першого класу. Їздив на змагання всієї України, декілька разів їздив на змагання по Дніпру, по всій області. Але це перший раз, коли став подвійним чемпіоном. Не дивлячись на те, що в мене дуже мала вага, було дуже важко, але я старався, йшов до перемоги. Хвилювався, звісно, і все-таки виграв. Ми були на високому рівні. Скоро вже буде чемпіонат України. Думаю, на чемпіонаті України виграю. У Миколи Ришкова зі спортивно-фізкультурного клубу «Воїн» перше місце з дозованого контакту. Моїм суперником були дуже хороші хлопці, вони дуже добре б'ються. Та моїми суперниками були мої друзі. До цих змагань я був неодноразовим чемпіоном міста. Міста України друге місце зайняв і на обласні змагання теж був у фіналі. Найближче спортивні плани стати чемпіоном України і зробити КМС. Григорій Апокін у рукопашці – відносний новачок. Утім, вже став призером чемпіонату України. Має власне спортивне гасло. Займатися, не кидати, розвиватись і виступати. Ходив до рукопашного бою на ММА. Вирішив перейти на другий вид спорту. Ну і прийшов. Хотів подякувати Станіславу Олександровичу Кашину, це мій тренер. Також Володимир Русланович, це другий тренер. Мамі і татусі. Загалом юні спортсмени Криворізької федерації рукопашного бою вибороли на Кубку області 34 перших місця, 28 других та 24 третіх, продемонструвавши високий рівень підготовки. Багато в цей раз було молодих спортсменів, так як вони дорослішають і спортсмени прийшли в більш вищі категорії, тобто 16+. А зараз було дуже багато новеньких поясів, тобто білі пояси, сині, які займаються недовго, але показали дуже гарний результат і дуже молодці. Ми ними пишаємося. Це буде в квітні чемпіонат України, це була підготовка до чемпіонату України. Там буде перший тур самозахист, ката та легкий та дозований контакт серед дівчат та хлопців з 10 до 17 років. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.